А чи доводилося тобі складати пазли? Це неймовірно цікава гра. Вона має вигляд мозаїки, яку потрібно скласти з різних маленьких частинок малюнка. А що ж може бути спільного між пазлами, природними компонентами та ландшафтами? Зараз ми тобі про все розкажемо. Ти, мабуть, здивуєшся, але тебе завжди оточують системи. Маленькі або великі, природні або ті, що створила людина. Слово «система» перекладається з грецької як «ціле», що складається із частин. Частини природної системи називають природними компонентами. До них відносять повітря, ґрунти, воду, гірські породи, рельєф, рослини та тварин. Природні компоненти, як пазли в грі, тісно поєднані одне з одним. Між ними відбувається обмін енергією, речовинами та інформацією, а ще утворюється цілісна система ландшафту. Ландшафт – це однорідна за походженням територія, яка має єдиний геологічний фундамент, однотипний рельєф, подібні кліматичні та водні умови, ґрунтово-рослинний покрив та тваринний світ. А чи знаєш ти, як називається наука, що вивчає ландшафти? Вивченням ландшафтів займається ландшафтознавство. Великий внесок у її розвиток зробив ландшафтознавець та професор Каленик Іванович Геренчук. Звичні для нас ландшафти України сформувалися за останні 10-12 тисяч років, але вони поступово змінюються. Як ти думаєш, які чинники впливають на формування ландшафтів? На формування ландшафтів впливають такі чинники – сонячна енергія, внутрішня енергія Землі, процеси обміну речовиною та енергією, діяльність людини. Нерівномірна кількість сонячної енергії на різних рівнинних ділянках нашої планети впливає на зональний розподіл клімату – вод суходолу, ґрунтів, рослинного та тваринного світів. Внутрішня енергія Землі визначає розміщення тектонічних структур та форм рельєфу. Процеси обміну речовиною та енергією складаються з теплообміну, вологообміну та обміну мінеральними і органічними речовинами. Діяльність людини, а саме вирубування лісів, осушення боліт, розорювання степів та будівництво міст, змінює природні ландшафти. Розташування ландшафтів можна відслідкувати за допомогою ландшафтної карти. Ландшафтна карта – це тематична карта, яка відображає закономірності розміщення природних комплексів та їхнього розташування в просторі. Поглянь уважно. Ця карта має вигляд велетенської мозаїки. Вона складена з багатьох різних за розмірами дрібних пазликів, які об'єднали за допомогою кольорів. І не дивно, адже на території України розташовуються багато різноманітних та зовсім не схожих ландшафтів. Але все ж таки вчені об'єднали їх у групи за певними ознаками. Розглянемо класифікацію ландшафтів. Їх поділяють на відділи, класи, типи та підтипи. Виокремлюють два відділи – наземні та водні. Розгляньмо перші. Їх поділяють на класи за формами рельєфу, типи та підтипи за кількістю тепла та вологи. На території України виокремлюють два класи ландшафтів – рівнинні та гірські. Спочатку розглянемо рівнинні, які називають східноєвропейськими, бо вони розташовані на східноєвропейській рівнині. Рівнинні ландшафти змінюються відповідно до закону широтної зональності. Їх поділяють на чотири типи – мішано-лісові, широколистолісові, лісостепові та степові. Степові ж складаються із трьох підтипів – північно-степові, середньо-степові та південно-степові. Тепер ти знаєш класифікацію рівнинних ландшафтів. А зараз розгляньмо, як поділяються гірські. Для тебе нескладно згадати, що вони змінюються відповідно до закону висотної поясності. Гірські ландшафти займають майже 7% території України та складаються з двох класів – середньоєвропейського карпатського та кримського. У межах середньоєвропейського карпатського виокремлюють східнокарпатський гірський лучно-лісовий тип ландшафтів, який ділять на 5 підтипів – лісолучний, лучно-лісовий, широколистолісовий, мішано-лісовий та лучний.
У межах Кримського вирізняють два типи ландшафтів – Кримський гірський, лучно-лісовий та субтропічний південного берега Криму. Перший складається з трьох підтипів – лісостепового, посушливого, мішано-лісового і широколистолісового та лучного остепненого. На території України також виділяють антропогенні ландшафти, які створила людина. До них відносять населені пункти, дороги, мости, водосховища, лісосмуги, кар'єри тощо. Напиши в коментарях, які класи ландшафтів, рівнинні чи гірські, переважають у тій місцевості, де ти живеш. Запам'ятай. Ландшафт – це однорідна за походженням територія, яка має єдиний геологічний фундамент, однотипний рельєф, подібні кліматичні та водні умови, ґрунтово-рослинний покрив та тваринний світ. Вивченням ландшафтів займається ландшафтознавство. Основними чинниками формування ландшафтів є сонячна енергія, внутрішня енергія Землі, процеси обміну речовиною та енергією, діяльність людини. Розташування ландшафтів можна відслідкувати за допомогою ландшафтної карти. Ландшафти поділяють на відділи, класи, типи та підтипи. Географія теж складається з пазлів, які ми разом вивчаємо. Підписуйся та готуйся до інших цікавих географічних досліджень.